Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з нами, з вами, верніше. Вся справа в тому, що ми якраз знаходимося зараз в такому часі, в якому завершується Різдвяно-Богоявленський цикл свят зимових, які вбирають в себе Різдво, обрізання і Йордан. От інтересно, все ж таки, зупинися в деякій мірі на самому акті святкування Нового року по старому стилю, по, я би сказав, більше по юліанському календарю. Старий стиль – це таке поняття, знаєте, трошки не таке конкретне. А от юліанський і григоріанський календарі, вони мають якраз між собою ту різницю, яка приводить до того, що ми не все одинаково святкуємо всі свята тоді, коли святкують їх ті ж самі свята, коли святкує Європа. Ну, про це говорено, переговорено. Я думаю, що не треба зараз аж так особливо зациклюватися на цьому питанні, але, або акцентувати це питання, але все ж таки декілька слів. Ну, розумієте, от підхід наш до календаря досить складний. Чому саме? Тому що в цьому підході враховується наша ментальна культура, наша релігійна культура, наша національна культура. І все це нібито є нашим, що створює часто дуже багато перепон на нормальному житті взагалі людської цивілізації. От ми кажемо григоріанський, юліанський, але є китайський календар. Є календар Майя, є календар, яким живуть, наприклад, ісламські народи, єврейський народ. Дуже багато є календарів, тобто національно-релігійних календарів, які мають особливе значення в житті того чи іншого народу, того чи іншого етносу, тої чи іншої групи людей, які сповідують ту чи іншу релігію. От чому саме це питання, воно стоїть на порядку денному, щоб все ж таки привести до одного знаменника. Ви скажете, ну а як? Звичайно, що непросто. Якщо в християнському світі, це не дається зробити, ну як тоді зробити в загальному цивілізаційному світі? От дуже непросте питання. І, напевно, воно стояло і буде стояти на порядку денному. Але я вважаю, що прийде час, коли в християнському світі це питання розрішиться. Воно розрішилося в якійсь частині християнського світу, де ортодоксальні християни все ж таки святкують Різдво Христове разом з Західною церквою по Григоріанському календарю, а Пасху по Юліанському. Отакий компроміс знайдений. Ну, правда, не всі прийшли на цей компроміс. Я говорю і говорю, от все ж таки було б більше правильно, якщо б були всі перейшли на новоюліанський календар, який запропонував болгарський вчений, я вже не пам'ятаю його фамілію, десь в середині минулого століття. Точність його надзвичайно велика, гнучкість теж надзвичайно велика, і зручність теж надзвичайно велика. Тому що не думайте, що от календар – це така справа, яка захотіли, увели, не захотіли, не увели. Ні, календар – це дуже складна штука, так можна сказати грубо, яка часто не є удомоносима. От, і той, хто має справу з виробництвом, наприклад, і в тому числі бачить, наскільки календар часто незручний,
дуже незручний в користуванні григоріанський календар. Зручніший був юліанський. Ну, але бачите, юліанський має свої певні похибки, які не дають точності того, щоб все ж таки астрономічний календар і юліанський календар співпрацювали у точності до якогось певного знаменника. Тому що з наростаючим відставанням юліанський календар приводить до того, що весняне рівнодення буде відзначатися не тоді, коли воно є астрономічним, а зовсім в іншій порі цього календаря. От, ви розумієте, календар так побудований, астрономічний, а всі календарі на ньому так, щоб враховувалося чотири параметри. Рівнодення весняне, особливо рівнодення весняне, літній день сонцестояння, так же само вже тоді йде осінній день, рівнодення, день рівнодення осіннього і зимове сонцестояння. От астрономічний календар якраз і є тим, показує ці віхи, які в природі свої, вони стоять усе в одному часі. Значить, наступає астрономічна весна, наступає астрономічне літо, наступає астрономічна зима. І тут само собою, що оцей рух Землі навколо Сонця, який, на жаль, по нашому арифметичному сприйнятті або засобі вирахування не є достатнім. Ми не можемо поділити цей круг так в арифметичному вимірі, щоб не було остачі. Не думайте, що григоріанський календар наскільки точний, що вже точнішого немає. Ні, він теж саме має свої похибки, лише що його похибки там в більшому часі. Але що таке 30 тисяч років відносно вічності чи відносно мільйонів років? Звичайно, що це теж велика похибка. І є, ми бачимо сьогодні в нашій людській діяльності, коли секунда – надзвичайно великий час. Надзвичайно великий час. Тому що технології, які сьогодні задіяні в процес діяльності людини, вони секунду мають за дуже великий час. А тоді говорити от такі величини, як 30 років, 30 тисяч років, чи там 4 роки і так далі, і тому подібне. Це значить, ніяк. Ми не знайшли тої таблиці арифметичної в чисельному значенні, які би можна було задіяти так, щоб цей час обертання Землі навколо Сонця був поділений без остачі. Напевно, так і вбачав творець, створюючи нашу галактику, в тому числі нашу Землю, і передбачав нашу діяльність, яка буде якраз будуватися на тому, щоб пізнати, наскільки ми недосконалі. А ми все думаємо, що наша досконалість не має межі. Тому цей день юліанського Нового року, він зберігається в церкві. Зберігається в церкві, хоча й церква, я наголошую, в своєму богослужінню не відзначає цей день. Новоліття – це в церковному богослужінні, це 1 вересня. Відкрийте всі богослужбові книги, і ви побачите, що цей день є день нового літа, богослужба є новому літові, водосвяття і все те, що пов'язано з подякою Богові за минулий час року і погляди на майбутнє. Чому саме так сталося? Ну, звичайно, що ви, я думаю, багато із вас знають, чому, і тут не потрібно цього пояснювати. От все ж таки Захід і Схід, зустрівшись у своєму
такому, я би сказав, співжитті і противодії якраз, і показали, наскільки ми, люди, часто між собою різні в своїх поглядах, в своїх стремліннях, в своїх переконаннях. Отже, все ж таки, саме свято обрізання. Свято обрізання – це одне із 12 свят, яке входить в церковному обіході як 12-те свят. Це подія, яка відбулася на 8-й день після народження Божого дитяти. Значить, Старий Завіт в своїх постановах второзаконня вказує на те, щоб дитина чоловічої статі на 8-й день була обрізана, тобто найменована, посвячена Богові. І цього закону дотримувалися всі юдеї. Це був закон, на якому будувалося соціальний ґрунт всього юдейського населення, незважаючи на соціальне походження, і в часах. От сьогодні задають дуже багато питань, чому саме євреї мають таку потужну силу впливу на ситуацію в цивілізації. Перш за все, чому завдячуються вони? Вони завдячуються закону Мойсея, який в них діє, не просто є надбанням історії минулого, а навпаки, він є основою їхнього буття і в сьогоднішньому часі. І, напевно, буде так і до кінця світу. Чому? Саме, бо тому що, сприймаючи цей закон ментально, цей народ, будучи розсіяний по цілому світу, якраз вижив і живе завдяки цьому закону. За той час, коли в інших народів самий процес якби цивілізаційний, він багато змінювався, багато прийшлося не тільки змін в поколіннях, але в своєму духовному, моральному встановленні і в своєму, можна сказати так, і релігійному баченні. Цей народ зберіг себе, і закон Мойсея і до цього часу діє в серцевині цього народу. Не можна сказати, що усі є ортодоксальні євреї, але більшість, якщо навіть не є ортодоксальними, то обрядовими, все ж таки вони є. От зов крові, як говорив один із гідів такого музею в Яд Вашем, який був до того професором в Радянському Союзі в Горківському університеті, а коли переселився на землю Бітовану, значить, вже будучи в роках пенсійних, він працював гідом. Йому задали питання, чому саме ви опинилися тут, помінявши місце бувшого життя. Він сказав, це зов крові. От дуже таке, як сказати, тонко обдумане і від душі сказана відповідь. І тому в 8-й день Йосиф і Марія по закону прийшли до храму Єрусалимського, і де із Богом-младенець, як людина, пройшов через оце
тайну обрізання з нареченням йому імені Ісус. От, і от, ми повинні, от я все ж таки зупинюся на Євангелії, яке читається про те, щоб вказати на службі, особливо посвяченій цьому 12-му празднику. І зрозуміти, що дійсно, як Бог, владенець Христос не потребував цього. Але для того, щоб виконати весь закон, показати, що він прийшов не відтінути закон, а доповнити його, стає зрозумілим це дійство. От Лука, як свідчить, 2:20, тоді пастухи повернулися, прославляючи, хвалячи Бога за все, що чули і бачили, так, як їм було сказано. Коли виповнилося 8 днів, мали обрізати хлоп'я, назвали його Ісус ім'ям, що надано було йому ангелом, перш ніж він зачався в лоні. І далі евангеліст розповідає, що хлоп'я росло і міцніло, і сповнюючись мудрості, і Божа благодать була на ньому. І далі Лука розповідає вже про Христа в 12-річному віці, про ту подію, яка сталася з ним в Єрусалимі, а Матір Божа і Йосип Обручник кожну Пасху відвідували храм Єрусалимський. Були на пасці завжди. І от одного разу, коли Ісусу вже було 12 років, будучи на святі Пасхи, вертаючись назад, вони думали, що Ісус де-то серед рідних, знайомих, які йшли також разом, верталися додому після пасхальних свят з Єрусалиму. І прийшовши день, побачили, що його немає, коли зупинилися на ночліг. Вернувшись в Єрусалим, 3 дні розшукували його. Коли віднайшли в Єрусалимському храмі, побачили, що він сидів серед старців, учителів, вів з ними розмову, і всі дивувалися його питанням і відповіддям. Я перепрошую, але зима теж торкається. І коли Матір Божа запитався: «Дитино, чому ти так вчинив з нами? Ось батько твій і я, переживаючи тебе, шукали», він відповів: «Чого ж ви мене шукали? Хіба не знали, що я маю бути при ділах отця мого?» Але вони не зрозуміли цих слів. І він пішов з ними, повернувся в Назарет і був слухняний. А мати його зберігала всі ці слова в серці своєму. Отже, як ми бачимо, сама подія якраз дуже малій такій, я би сказав, дуже мало висвітлюється дитячі роки Ісуса Христа. Ми бачимо його у храмі Єрусалимському під час обрізання, і тут же 12-річним хлопчиком в Єрусалимському храмі серед вчителів і старців юдейських. А от часто, знаєте, в дитинстві я все ж таки думав, ну як Різдво, і тут же обрізання, і тут же Йордан. Ну як не вписувалося в моїй свідомості, як ця подія сталася, коли на другий день ангел Господній, все мені говорили, що от Ісус Христос після свого народження змушений був тікати в Єгипет і там переховуватися. Як це відбулося? От, все ж таки, потім ми маємо свято, в якому відбувається 40 день, тим більше, що в юдейському законі теж жінка після народження повинна бути принести жертву очищення
на 40-й день. І тут то же саме, як це відбулося. Ще справа в тому, що ми приймаємо це дуже... Євангелісти акцентують самі події. Вони не зв'язують їх з часом, якби передаючи їх через форму оповідання. Вони акцентують, що така подія ся відбула. Але згадаємо, коли саме Ірод пішла своїх воїнів зробити цей страшний акт помсти на дітях Вифлеєму. Тоді, коли ці волхви не вернулися і не сповістили йому, де знаходиться Христос. Я минулий раз говорив про це. От. І, звичайно, що за той час і Матір Божа була, за той час і Матір Божа, і Йосиф Обручник обрізали младенця Христа. За той час уже і пройшов час очищення. І тільки після того, коли Ірод, ждучи волхвів, вже втратив надію, що вони не вернуться, і передбачав, що вони його обдурили, він якраз вилив усю свою ненависть на цих дітей, вважаючи, що в такий спосіб він і знищить царя юдейського. Але ангел Господній явився з Йосипу і сказав: «Бери дитину і матір його, і біжи в Єгипет». І скільки перебував Ісус з родиною в Єгипті? Ну, різні, розумієте, припущення. Але все ж таки історичний факт. Цар Ірод і його смерть. А євангеліст акцентує це. Ірод помер. Архалай, син його, став в Юдеї царювати. І той час в Єгипті являється ангел, який сповіщає Йосипові про те, що прийшов час повертатися в Юдею. І він, повертаючись в Юдею, почувши, що Архалей на троні батька, не рішив поселятися в приділах Єрусалиму, а відправився в Назарет. І тому євангеліст якби акцентує. От пророк сказав, що Назареєм називається. І тому оця дорога від Назарета до Єрусалиму, яку ми сьогодні приїжджаємо на автомобілі якихось декілька годин, а це 170 кілометрів, все ж таки, якщо я не помиляюся. Знаєте, вже пам'ять починає старати, бо тому що це вже було давно, коли прийшлося проїхатися цією дорогою. Хоча й Назарет постає в пам'яті такий, який я його бачив тоді. І та керниця праведної Анни, і храм, де жила Матір Божа з Йосифом, який побудований, все стають в пам'яті, і тим більше то село Наїн, яке знаходиться недалеко від Назарету. Але все, як ми бачимо, що цей шлях від Назарету до Єрусалиму кожен рік на Пасху проходила свята родина. І оце зафіксовано Лукою в своєму Євангелії, вже показуючи 12-річного Ісуса. Ну і завершується свята Святим Вечором Богоявленським, а також Йорданом. От, бачите, в ортодоксальній церкві Богоявлення було перш за все в перших віках, якби акумульовано в одному святі – Різдво і Йордан. А потім все ж таки розділили. Чому? Бо тому що вважають, що народження Христа і вихід його на проповідь – це дві події, які в часовому вимірі стоять в 30-літньому відліку одна від одної.
І стали Різдво називати Різдвом, а Йорда – Богоявленням. Бо якщо подивитися більш детально, то особливо дуже показано це в картині російського художника Іванова «Явлення Христа народу», який знаходиться в Третьяковці, якщо я не помиляюсь. Полотно, яке писалося 30 років митцем. Я акцентую це. Чому саме? Тому що зрозуміли всі, наскільки непросто було духовним зором цьому обдарованому чоловікові побачити в словах євангеліста, відтворити ту картину, яку він описує цими словами. І це якби стає зрозумілим для всіх нас. От, по-перше, сама постать Христа і постать Іоанна Хрестителя, останнього пророка, який, вказуючи на ідучого Христа, каже, це Агнець Божий, який йде взяти гріхи світу на себе. От, і тому сама подія Йордану, це не тільки свідчення Йоанна про те, що йому було відкрито Творцем, от на кому ти побачиш сходження Духа Святого, а хрестилося дуже багато народу. Йоанн звертається навіть до фарисеїв, до інших частин населення. Породження хідного, що вам сказали, тікати від майбутнього гніву. Йшли всі хреститися. Тобто в повітрі, наелектризованому такою великою силою очікування приходу Месії, якби духовний зір тогочасного люду впирався в ту, як би сказати, велику, то велике відчуття тої події, яка назрівала. От відчувалася ця подія. От всі розуміли, що от настає вже той час. Ось він. Має збутися ці слова пророків, які на протязі багатьох століть говорили. Прийде час, в якому прийде Месія. Я не буду достеменно говорити. Ви можете відкрити пророцтво любого пророка, от знайти свідчення про Месію. Наскільки Ісаїя, наскільки Єремія, наскільки особливо Даниїл стараються донести до нас час і тим більше саму опис самої постаті Месії. І от коли своїм духовним зором Йоанн побачив, а хіба мало йшло людей, багато йшло людей, але він відчув, що от йде Месія. От художник якраз зображує його, що він одиноко підходить, не в юрбі, а одиноко підходить до цієї великої юрби народу, яка зібралася на Йордані. І Йоанн, указуючи перстом на Христа, на Месію, прирікає ці слова, і всі своїм зором, і весь і зір всіх звернений на цю постать. А вже що відбувається на самому Йордані, в самому акті хрещення? От послухайте, тоді прибув Ісус з Галилеї на Йордан до Йоанна, щоб хреститися від нього. Але Йоанн противився йому, кажучи, мені самому потрібно хреститися в тебе, а ти приходиш до мене. Ісус відповідь сказав до нього, залиш все це тепер, бо так личить нам здійснити всяку правду. І тоді він залишив його, а охрестившись, Ісус тут же вийшов з води. І от свідчення, збивається те, що було відкрито Йоаннові
Духом Святим. Ось розкрилося йому небо, і він побачив Духа Божого, який сходив на, мов голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав з неба: «Це син мій любимий, якого я подобу». От відкриває, зустрічається, от де зустрічається, я би сказав, реальна Свята Трійця. Потім Христос каже: «Ідіть, хрестіть в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа», відкриваючи тайну Трійця. А на Йордані також відбувається от вияв Святої Трійці. Бог Син у воді, Бог Дух у вигляді голуба і Бог Отець в звуці слів. Це Син мій любимий, на якого я уподобу. От це та кульмінація, на якій традиційна церква будує своє представлення про тайну Святої Трійці. Не в якихось символах тільки, не в видумці, а в реальному свідченні самого Божества про себе. І все решту, що ми чуємо сьогодні, особливо від протестантської церкви, різних напрямів, що Христос не є Богом, що Христос – це постать рівна Архангелу Михаїлу, а тоді як відбувається саме спасіння Христом? Чи це дійсно спасіння, чи це лише тільки наше віртуальне сприйняття того спасіння? Тобто, якби відіграючи свою роль в тому, що лише проявляється Божа сила. А Божа сила – це перш за все сам Бог, а не просто прояв Божої сили через щось подібне до того чи іншого творіння, яке носієм божественної волі. Божественної волі чи божественної благодаті, доброї волі. Отому нам треба це усвідомлювати, що Йордан для нас – це, перш за все, вияв Христа, виявлення Христа народові, тобто себе народові. Це вихід його на проповідь і тут же відкриття тайни Святої Трійці, де в тому акті, який, до якого покликаний Христос, до якого він призначений, вірніше, акт, який здійснюється в часі, якраз причетна вся Трійця єдиного Бога, тобто Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Ми вже не називаємо Бога ні Яхве, ні Євлагим, а Христос відкрив нам Бога як Отця, себе як Сина і третьої постаті як Духа Святого, тобто оживотворяючу силу, яка, без якої не міг би існувати світ, яка перебуває у всьому, в кожному живому і неживому створеному Богом. А живого і неживого, аж неживого немає. Ми кажемо, що камінь неживий. Ні, теж має свій. В ньому теж проходять свої процеси. Вже в іншому вимірі, часто незрозумілому, непізнаному нам. Але ж це все є під власне творцем. А Бог є, не є Богом мертвих, а Богом живих. Тому що Дух Святий, торкаючи всього, як в Акафісті Григорій Петров, слава Твою, Боже, за все, пише, викладає, верніше, своє відчуття словами: «Ти прибуваєш у всьому творінні, в
в квітці, в всьому живому, що навколо нас. От дуже передає він це чітко, зрозуміло, що Божа присутність – це не десь там віддалено, в космосі, в молочному шляху, як астрономи кажуть, що десь є там скупчення, таке, що дійсно воно може бути центром чогось вселенського розуму. Може, що-то є там, але Бог наскільки великий, наскільки могутній і наскільки все обіймає, що його присутність на всьому, не тільки в нашій галактиці, не тільки на нашій землі, але в всій вселенній. Тому і відкриття Бога людині, яке відбулося на Йордані, воно стимулює людину на стремління йти за Христом. Тому що Христос, виходячи з води Йорданської, проторює нам шлях, верніше, через покуси, через випробування до небесної батьківщини. І сама обрядова сторона того часу – це і Свята Вечеря, напередодні Святий Вечір, і самий Йордан. Їхній дух святкування націлений на те, що дійсно в святій воді, освяченій молитвою і сходженням Духа Святого, ми знаходимо ту велику силу, яка омиває наші тіла і нашу душу від скверни гріховної. Хто-то із маловіруючих чи, може, скептиків може сказати, ну що там ксьонз починає говорити про те, вода – матерія, вона має свої задатки, вона сама по собі є джерелом очищення і так далі. Знаєте, от своєї практики, я не перший рік священником, і в мене в храмі зберігається вода, чисто випадково, з 1988 року. Я показував своїм парафіянам, я сам дивувався, скільки прийшло часу. З 1989 року так бутилкою набрали води, поставили і забули за неї. Поставили її вдома, в храмі, а потім, коли там щось робили, наводили порядок, бачимо, стоять бутилки, і кожна підписана. Йордан, 1988 рік, місто Калуш. Вода стоїть такою, яку, якби ви сьогодні взяли її з джерела, чиста, без осадку, без нічого. А ми-то брали її з крана. Розумієте, ми не брали в Михайлівській церкві, не було керниці. Ми не мали можливості набрати з керниці той час. Хто-то сьогодні може привезти десь джерела і сказати, оце джерельна вода, вона має такі властивості. А це з крана. Але освячена молитвою і сходженням Духа Святого, вона набула таких властивостей, які дають її можливість зберігатися такою чистою на протязі такого великого часу. Без осадку. Перевертаєш бутилку, вона немає. Що це? Звичайно, що це благодать Божа, яка відкриває себе у цій дії, дає нам зрозуміння, що от Дух Святий, торкаючись води, насичує її такою великою благодатною силою, яка надає її наскільки відмінну структуру від того ж середовища, з якого вона взята, що її не можна навіть і порівняти. Вона набуває тих форм найчистішої своєї природи, в якій вона тільки може бути. От чому саме. І цією водою ми на Святий Вечір окроплюємо своє житло. Чим перше, чим сісти до вечері, приходимо додому, освячуємо житло, освячуємо себе,
І посідаємо за вечерю. Хто-то скаже, як поститися в цей день для традиційних християн, говорю. Піст до того, щоб все ж таки наше серце взяти цю велику агісму, цю велику святиню спожити. Вже інше питання, чи може людина далі продовжити піст і чекати до Святої Вечері, чи вона мусить підкріпити себе здоров'я, своє здоров'я і свій організм чимось дістивним, дуже малій кількості. Це вже залежить від неї. Але бажано, щоб цей все ж таки день був постовим днем. І не тільки в їжі, бо ми все думаємо, що їжею ми можемо прислужитися Богові і собі тільки. А більше ніж ні, друзі мої. Стараємося в цей день провести дійсно в святості, вміти керувати своїми емоціями, вміти звертати увагу на слова, на спілкування з собі подібними і ніколи не зневажати себе і тих рідних і близьких, з якими ми живемо. Оце стан стремління до святості, до того стану, в якому би наше тіло стало храмом для Духа Святого. Ну і Йордан, звичайно, що освячення води йорданські, і цю воду ми зберігаємо на протязі всього року, задіючи або вживаючи її в різних потребах. Раніше ми наші діди і прадіди світили воду на ріках. Зараз і ці далі продовжується ця практика. От чи постає питання, купатися чи не купатися у ріці на Йордан? Ви знаєте, дуже слушне питання, а відповідь дуже конкретна. Це залежить від вашого духовного стану. Якщо ваша віра міцна і непохитна, так, якщо ви починаєте сумніватися, боятися, нема чого лізти в воду. Все залежить від стану віри. От зрозумійте це. Яка би не була погода, чи це буде 30 градусів морозу, чи це буде плюсова температура, але від стану віри, від стану зібраності, націленості, якщо це твердо переконання, результат позитивний. Сумнів може бути негативний. І другий день свят – це посвячений день Іоанну Предтечі. І цим завершується весь різдвяно-богоявницький цикл зимових свят. Ми якраз будемо, я з вами зустрінуся на самий Йордан, хоча й запис йде скорше, і, знаєте, все ж таки в реальному часі більше себе відчуваєш, як в майбутньому. Тому прийшов день Нового року, Святий Вечір і Йордан зараз. Я хочу всіх поздоровити з Новим роком, щастя вам побажати, здоров'я вам всім побажати, міцної віри, чистої міцної віри, щоб дійсно благодать Духа Святого, яка сходить на йорданські води, зійшла на кожного із нас і давала нам силу, можливість, кріпість жити так, як повинен жити чоловік-християнин, тобто носій божественної благодаті. Святом вас, хай Господь благословляє і допомагає нам всім. Христос хрещається в ріці Йордані.